друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після ударів 23 січня нові невтішні повідомлення на аеродромі Енгеліса, Курська, Саратов, Оленія, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та ранок може бути неспокійною, тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу важливих командних пунктів Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем ППО. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад 34 бомбардувальники різних модифікацій ТУ. Також понад 135 пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів, також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за втрачений корабель паралельно з цим. У Смоленській області РФ сьогодні був атакований авіаремонтний завод, на якому виробляється та ремонтується озброєння, авіаційна та військова техніка. Крім того, вночі 24 січня був атакований російський завод Щегловський вал у Толі, де виробляють зенітно-ракетні комплекси «Панцер». За даними джерел, за атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Як відомо, цей авіаційний завод у жовтні 2023 року атакували українські дрони. Це також була операція нашої розвідки. На Смоленському авіаційному заводі виробляють ракети Х-59 різних модифікацій класу повітря-земля, якими окупанти обстрілюють Україну. Водночас у Тулі є влучання у військовий завод «Щегловський вал», на якому збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцер-С» і «Панцер-С-1». Також вибухи лунали в Орловській області, наслідки уточнюються. Нагадаємо, що в ніч на 24 січня у низці областей Росії пролунали вибухи. Спочатку Міноборони РФ заявило, що черговими засобами ППО було нібито знищено безпілотний літальний апарат на території Орловської області. Згодом повідомило про начебто один знищений безпілотник над Смоленською областю. Крім того, пізно ввечері 23 січня місцеві пабліки почали публікувати відео, на яких чути звуки вибухів у російській Тулі. Незабаром у Міністерстві оборони РФ заявили, що над містом сили ППО нібито відбили атаку безпілотника. Про це пошкодження та постраждалих не повідомляється. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!